Кросфіт ще називають спортом для суперменів, адже він вимагає неймовірної витривалості. Учасник повинен здолати дистанцію, виконавши 7 вправ – від стрибків до підіймання штанги. Перемагає той, хто впорається із завданнями найшвидше. Тут головне виконувати кожну вправу на велику кількість повторень. Ну, ось, наприклад, ми стрибаємо на висоту 75 см 10 разів. Стрибаємо на скакалці, наприклад, 100 разів. Також підіймаємо гирю, віджимаємося, бігаємо з мішками. Тобто дуже великий комплекс справ на всі групи м'язів. Аби підготуватись до стартів, кросфітери працювали у спортзалі не один місяць. Однак здолати дистанцію вдалося не всім. Особливого клопоту Котигорошкам завдала штанга. Найскладнішою була станова тяга. Я максимально на тренуваннях піднімав 100 кілограмів, а тут 120. А ще було складним присідання на одній нозі. Судді уважно та суворо придивлялися до помилок. Однак це добре. Та були й ті, для кого кросфітерська дистанція стала легкою прогулянкою. Не таїтимусь, вправи для мене не складні. Найлегшим є махи гирями 24 кілограми, оскільки у змаганнях, в яких я зазвичай беру участь, використовують 32-кілограмову гирю. Насправді було не так тяжко, найтяжче далися стрибки на скакалці. Ну, взагалі, тренованість має бути. Якщо є тренованість, тоді це не так тяжко, як здається. Молодий вид спорту, кросфіту лише 15 років, львівській публіці сподобався. Тож організатори сподіваються, наступного разу змагання зберуть більше спортсменів. Марічка Думач, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.